І в росіян під час війни проти України з'явився такий, знаєте, своєрідний тренд. Генерали, яких ще вчора називали армагеддонами, м'ясниками, в них брали інтерв'ю, ледве не щодня публікували новини про їхні а-ля подвиги. Вони підводять вище керівництво, зникають, і от когось звільняють публічно, а хтось просто перестає з'являтися в новинах та загалом в інформаційному просторі. І от куди йдуть російські генерали та хто з них прославився найбільше далі у нашому сюжеті? Минулого року українці дізналися про існування такого собі Сергія Суровікіна, тоді ще командувача повітряно-космічними силами Росії. Він прославився килимовими бомбардуваннями мирних міст у Сирії, за що отримав прізвисько «Генерал Армагеддон». У жовтні торік Путін призначив Суровікіна командувати окупаційними військами в Україні, створивши цю посаду спеціально для нього. Суровікін запам'ятався здачею Херсону та бомбардуваннями енергетичної інфраструктури України. Його також називали союзником Євгена Пригожина і затримали після заколоту вагнерівців. ЗМІ писали, що генерала ув'язнили і навіть доправили у СІЗО. За версією журналістів, Суровікін допомагав кухарю Путіна координувати дії. Претензії до Суровікіна намагалися пояснити начебто його дотичністю до Пригожина. Але Пригожин і Суровікін – це люди не самостійні. За ними стояли відповідно Кирієнко, ну, один з керівників апарату президента Російської Федерації, і відповідно сім'я Ковальчуків – це фактично фінансовий гаманець самого російського диктатора. Генерал-полковник Михайло Мізинцев під час боїв за Маріуполь обіймав посаду заступника командування Південного військового округу. Після захоплення українського міста, яке коштувало росіянам величезних жертв, Мізинцева підвищили до заступника міністра оборони Шойгу. Проте протримався він недовго. У квітні цьогоріч його звільнили. Сталося це на тлі скандалів щодо забезпечення бойовиків Вагнера боєприпасами. Вже у травні стало відомо, що Мізинцев перейшов працювати до ПВК Пригожина, де мав відповідати за забезпечення. В рамках заколоту вагнерівців, на думку експертів, Мізинцев мав би стати міністром оборони замість Шойгу. Проте доля розпорядилася інакше. За даними Інституту вивчення війни, Мізинцева, як і генерала Армагеддона, затримали одразу ж після провалу Пригожина. І з того часу ніхто не чув та не бачив його. На сьогодні достеменно невідомо, де перебуває Мізинцев та що з ним. Його вивели в тінь. Він наразі як опікувався ПВК, так і опікується. Мізінцев – це улюблений генерал Путіна. Ще одним бунтівним генералом виявився командувач повітряно-десантних військ Михайло Теплинський. Він публічно розкритикував вище військове керівництво у приховуванні втрат серед військових десантників. У святковому зверненні до Дня ВДВ, яке транслював офіційний телеканал російського Міноборони, він озвучив нібито реальну кількість втрат. Телеканал швидко видали відеозвернення Теплинського, а сам генерал на тривалий час зник з інформаційного простору. Ймовірно, через цензуру з боку Міноборони. Пізніше ходили чутки, що Теплинського арештували через його зв'язки з вагнерівцями. А наприкінці вересня один з російських воєнкорів повідомив про звільнення Теплинського. Але наразі ця інформація не була офіційно ані спростована, ані підтверджена. Мстивість Путіна не має меж. Йому ще згадають його висловлювання. Пригожину згадали. І цьому згадають. Найяскравішою зіркою, яка згасла під час війни, безперечно, став ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин, який пройшов шлях від кухаря до ворога Путіна. Він став новатором цієї війни, почавши вербувати до Вагнера ув'язнених з російських в'язниць та використовуючи їх як гарматне м'ясо на фронті. Пригожин боровся за владу з Шойгу та Герасимовим, постійно критикуючи їхню стратегію ведення війни, поразки на фронті, а також звинувачував у боротьбі проти ПВК Вагнера. Він створив власну потужну армію всередині Росії в надії, що вона принесе йому більше влади. Проте все пішло не за його планом. У червні цього року Пригожин підняв бунт проти Міноборони та Генштабу у відповідь на нібито удар російської армії по тиловому табору вагнерівців. У результаті більша частина бойовиків перейшла в підпорядкування Шойгу разом з усім озброєнням та технікою. А за свою витівку Пригожин поплатився життям. Увечері 23
3 серпня у Тверській області Росії впав приватний літак, на якому перебував Пригожин разом з найвищим керівництвом ПВК «Вагнера». Всі, хто були на борту, загинули. Так Пригожин став першим російським полководцем, якого не просто усунули від керма, а ліквідували, до того ж публічно. Проведення кадрових чисток в російській армії пов'язане ще з намаганнями російських спецслужб, особисто російського диктатора Путіна, вирішити питання мінімізації можливих ризиків щодо військового заколоту з боку відповідно російських генералів, які би могли створити реальну, а не опередкову опозицію йому, його режимові. Варто говорити про те, що так званий пригожинський заколот був використаний Путіним якраз для проведення кадрових чисток в середовищі російського генералітету. Водночас, попри часті звільнення, переведення та втрати, генералів в російському офіцерському корпусі все ще достатньо. А якщо й почнеться дефіцит, поповнювати втрати будуть через підвищення офіцерів з нижчими званнями.